She said she loved me, she'll never leave me, and that she wants me to give up. Всім привіт! Це влог з командою чемпіонату України у Львові. Це ми вже їдемо з Олександрії у Львів і можете побачити краєвиди. Це наше купе. Це Марія. Наш хаус на, не знаю, скільки годин. І ще більше 12. Зараз ми на станції Тараса Шевченка. І перекус таксиста. Це Артем. Тусовочка. Що у нас два варіанти? Ярка. Ми вже заповнили документи. Зараз чекаємо. І хлопці зламали візу. Жопи ставим клас. Ми вже селились. І такий собі номер. Але вид, я можу сказати, дуже гарний. Ну, у дівчат нам набагато краще вид. Не жалуюся. Ти звестись, ти так в житті не розмовляєш. Ми трошки посиділи в номері та пішли в торговельний центр. У нас прямо біля готелю є футбольні майданчики, можна так сказати. Це дуже прикольно. Ідемо. Ми стоїмо в черзі. Тут час мірити. Ой, ребят, ми скупилися, вже йдемо в готель. Довольні. Який то готель? Та щось незрозуміло. Готель 5 зірок. Я вам вже показувала, які 5 зірок. Ось такий у нас обед. Обед. Взяли сліпу лазаню та салатики. І зараз будемо чилити. Ми вже йдемо на розминку на стадіон. І будемо розминатися. Я влог знімаю, ти нічого не розумієш. Та мені все. Ми почали робити розминку, я поімітувала в сектор для штовхання драт та диску. Потім ми пішли з Машою на сектор для прыжків і вона зробила декілька спроб. Ми вже переодяглися і йдемо гуляти. Тут ви можете побачити шматочок міста та його архітектуру. Друзі, центр Львова. Ну, чуваку, так, на розслабоні. Ми зайшли в декілька крамниць та пішли гуляти далі на площу Ринок. Тут ми вже сільпо купили по морозову та пішли в готель на збори. Ми вже провели збори, все обговорили. І на цьому, можна так сказати, перший день закінчується. І зустрінемося на першому дні змагань. День другий. Ми зібралися вже на змагання. Сидимо на дорожку. Тут ми вже такі красиві, йдемо на стадіон. Це вам трішки стадіону, а наступний кадр я не помітила, що камера брудна. Ось дівчата метають. Я вже закінчила. Я вже йду протягатися. В фінал я не попала. Ну, не розстраємося. Завтра ще ядро. І там, мабуть, будемо їх мочити, літати. Тут я вже дивлюся, як пригають наші дівчата в довжину. Ми пішли дивитися, як бігають наші хлопці естафету та як метають диск хлопці. Мальчик з пальчик. Тут
ми вже чекаємо, коли переодягнуться наші хлопці, і ми підемо їсти в готель. Нарешті. Заблюрю. Ти що? Що за криси завелись? Один чорний, другий білий. Другу ночі вийдемо в підвал. Це вже ранок останнього дня змагань. Я відштовхала і пішла дивитися, як прилетіли дівчата потрійний. Ми вже на вокзалі, будемо їхати додому. Тільки що в автобусі був треш. Підведемо підсумки. Мені дуже сподобався Львів та як ми всі відзмагалися. Я зайняла 2 місце на штовханні ядра та 10 місце на метанні диску. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, тому підтримайте, будь ласка, лайком та до зустрічі.